білі, червоні та ніжно-рожеві. У Кропивницькому відкрили виставку вітальних листівок із зображенням троянд. Експозиція налічує понад 250 листівок, які друкували в епоху СРСР, Незалежної України та навіть за кордоном. Зібрав колекцію місцевий філократист Віталій Постолатій. Для цього йому знадобилося більше 30 років. За словами колекціонера, листівку йому дарували рідні та друзі, а деякі купував сам. Чимало в його сім'ї передавалося також від покоління до покоління. Троянду автор виставки вважає королевою квітів, відтак прагнув привернути увагу людей до її естетики та надихнути всіх на прекрасне. А заодно знову повернути моду на листування. Самі ж відвідувачі кажуть, вінтажні листівки пробуджують у них ностальгію за дитинством. Якщо порівнювати листівки минулих часів і тепер, то, звісно ж, я б надала перевагу раритетним, так як вони більш витончені, набагато краще оздоблені, і в них є трошечки чиєїсь душі, того вони якби живі. Зникає, значить, листівка, як певна традиція життя, яке було до 91-го року. Зникає листування, зараз перейшли на лайки, лайкають один на одного, як хочуть. Ну і хотілося зберегти, ну, все-таки пам'ять про те, як ми колись жили.